Я Наталія Зімная на сайті «Привіт, інтернет». Користуючись нагодою, можу відповісти сьогодні на всі ваші запитання, коли ви просите показати копійчану траву, або плющик, чи розхідник плющовидний, або будра, називається ще російською мовою ця рослина, або ще називається глехома. Ось так називали цю рослину, наукова назва, ботанічна назва, народна назва, дуже багато. Бабусі називали копійчиною травою, можливо тому, що листочки такі дуже схожі на копієчку маленьку, а можливо тому, що розхідник доступний і нічого не коштує, навіть однієї копійки. Якщо у дитини колись виникав нежить, текло з носа, знали, що треба знайти розхідник плющовидний, вичавити 2 краплини соку, розбавити водичкою, додати трошки води, 1 столову ложку, закрапати носик дитині, і за день нежиттю не буде. Користуються цим також і дорослі люди. Розхідник плющовидний лікує запалення всіх дірок в голові, тобто лікує кон'юктивіти, знову ж таки, соком. І не лише кон'юктивіти, а й навіть тяжкі запалення кон'юктиви, такі як трахома, такі як кліщ, демодекоз в очах, теж допомагає розхідник плющовидний. Ну і ще лікує запалення верхніх дихальних шляхів, трахеїти, бронхіти, ларингіти. Лише треба взяти її, пополоскати горло. Для полоскання горла треба брати 1 столову ложку свіжезібраної або висушеної трави, залити 2 склянками окропу, настояти 20-30 хвилин і полоскати горло, промивати хворі очі або, як я сказала вже, закрапувати соком 2 краплини на столову ложку. Окрім того, ще можна пити чай із розхідника, але бути дуже обережними, тому що велика доза може викликати нудоту, блювання і взагалі отруєння. Тож будьте обережні дуже. 1 чайна ложка на склянку окропу заварити, настояти півгодини і вживати по 1/4 склянки 4 рази на день. А дітям, якщо там є запальні процеси або ангіна, це найкращий засіб, я вам скажу про ангіні, особливо гнійна ангіна, можна всередину давати по 1 столовій ложці і дати дитині полоскати горло. Кілька полоскань на день, 5-7, зніме запальний процес, тобто усуне ангіну. І що характерно, після лікування розхідником плющовидним ангіни більше ніколи не буде, тобто не перейде загострення у хронічний стан. Ось така копійчана рослина, будра, вона до вас промовляє такими рожево-бузковими ротиками, губи свої відкриває, ніби хоче сказати: «Візьміть мене, я вам потрібна».